Про гієн споконвіку йде погана слава. Вони, мовляв, боягузливі поїдачі падалі, і вигляд у них непривабливий. Але мало хто знає, що насправді гієни – істоти дивовижні, турботливі, віддані батьки і відважні захисники своєї родини. До того ж, вони мають досить високий інтелект. Переконатися у цьому просто. Достатньо поспостерігати за нашими гієнами, Уляною і Пчолою. І сьогодні у красунь день народження вони святкують повноліття. 18 років тому у двомісячному віці гієн-сестричок до харківського зоопарку принесли відвідувачі. Як такі незвичайні тварини потрапили до харків'ян, невідомо. Головне, що вони вчасно опинилися в руках професійних доглядачів зоопарку. За характерами і Пчола, і Уляна дещо нерішучі, не люблять чужих, а ось коли бачать свого кіпера, надзвичайно контактні. І якщо Пчола обожнює прогулянки на вулиці, Уляна гуляти не любить. Утримуються сестри в окремих вольєрах. Справа у тому, що в природі у групі гієн панує матріархат на чолі з домінуючою самкою. Тому утримання двох самок разом неодмінно провокувало агресію тварин відносно одне одної. Подарунки для сестричок підготували, виходячи з їх гастрономічних уподобань. М'ясо конини, помідори, шматочки дині і м'які іграшки. Які дівчата зможуть встояти перед таким? Обидві іменинниці детально вивчили вміст подарункових коробок, але трапезу вирішили відкласти на потім. Попри розповсюджену думку, що гієни у природі харчуються виключно падаллю, ці тварини – відмінні мисливці. Вони влаштовують полювання на антилоп, зебр, газелей і інших копитних тварин і здатні виявити здобич на відстані близько 4 кілометрів.